Небезпечна швидка у Львові на тротуарі карета швидкої допомоги наїхала на матір із дитиною. На відео із камер спостереження видно, як машина врізалася в людей. Жінка із дитиною дивляться у протилежний бік, тому авто не помічають. Швидка збиває пішоходів і, не зупиняючись, проїжджає ще кілька метрів. На щастя, обійшлося без жертв. Потерпілі у шоковому стані у лікарню жінка з дитиною дісталися на таксі. Швидка тим часом поїхала на виклик, куди прямувала.